На початку сесійного засідання хуські депутати підняли організаційні питання. Адже у зв'язку із застосуванням програмно-технічного комплексу системи електронного голосування ВІЧЕ, сесія міськради вирішила внести зміни до регламенту ради. Передувало цьому ознайомлення з відповідним положенням про застосування ноу-хау. Я проти того, щоб хтось за когось, так мовити, голосував. У нас є багато, це в Верховній Раді, де багато депутатів, можна і так далі. А тут ми всі знаємо, ми бачили недавно, тобто я особисто сам, Володимир Іванович, ми категорично не сторонники того. Ми повинні хуст показати Верховній Раді, щоб направити голосування. Рішення про застосування електронної системи голосування депутати ухвалили одноголосно ще за старим регламентом. Проте відтепер голосування підняттям рук чи поіменне голосування читанням прізвищ залишають у минулому. Результати реєстрації депутатів на першій сесії після так званих канікул уже на моніторі у залі засідань і доступні присутнім. Депутатів 30, сесія повноважна, рухаємося далі, працюємо. Найперше, за що голосували депутати – за зміни до міського бюджету. Звісно, не обійшлося і без пропозицій від окремих обранців щодо вирішення не менш нагальних питань, які потребують капіталовкладень. Серед них і розчистка русел тамтешніх річок. Звичайно, така велика проблема, я так думаю, я в тому впевнений, по розчистці русла, яка Млиновиця, цієї річки Млиновиця. Є отут, в тих документах, що нам роздані, розчистка русла Млиновиця від 120 тисяч стільки. Розчистка русла верхів'я. Смисла немає розчищати верхів'я, коли вода немає, Депутатські пропозиції взяли до уваги. Сесію ж продовжили затвердженням у новій редакції програми забезпечення розвитку традицій національних меншин. Обсяг її фінансування з казних хуста наразі становить 20 тисяч гривень. По бюджету на 31 214 785 гривень. В тому числі по загальному фонду на 30 014 785 гривень. Така ж сума 10 тисяч передбачена програмою громадської організації «Роми міста Хуст». Таборі є нова людина, яка дуже активно включилася в роботу, контактує із дільничними інспекторами, ну і створили ансамблі, які можуть показати гарний концерт. Ці кошти потрібні для їхнього одягу. Вони зараз проводять репетиції, в жовтні місяці ви зможете на вас всіх запросити подивитися концерт у виконанні хуських ромів. До окремих програм обранці внесли зміни, після чого прийняли низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Крім того, депутати своїм рішенням провели реорганізацію Хуського міського науково-технічного центру учнівської молоді. При цьому затвердили відповідний статут та утворили спеціальну комісію. Ще одним цікавим рішенням стало затвердження історико-архітектурного опорного плану Хуста.